Був у навушниках та не почув сигналу машиніста. У Дніпрі потяг збив неуважного пішохода, той загинув на місці. Відомо, що поїзд з сполученням Кривий Ріг-Москва прямував до станції Дніпро-Головний. І якраз на його шляху по колях прогулювався 26-річний чоловік. Попередити загиблого намагалися не тільки водій, але й тітка, що стояла на станції. Та через гучну музику він не помітив приближення транспорту. Як виявилося, постраждалий був багатодітним батьком. У нього залишилося троє дітей. Справу розслідуватиме поліція.